Мене попросили розповісти про те, як почала свою історію компанія Forever. І я подумала, звичайно, я можу це зробити, оскільки знаю її на пам'ять. Але я хочу представити вам людину, яка може зробити це значно краще, набагато краще. Я хочу представити вам пана Рекса Манна. Я дуже радий бачити все те, чого ви досягли за останні декілька років. Ваше зростання було просто неймовірним, і я вдячний за вашу наполегливу працю та самопожертву. В значній мірі цьому зростанню сприяли нові люди, що приєдналися до нашого бізнесу, щоб скористатися нашим щедрим маркетинговим планом та асортиментом ефективної продукції. Ось чому я хочу скористатися можливістю та забрати у вас трохи часу для того, щоб розповісти, як з'явилася компанія Forever і куди вона прямує нині. Я міг би сказати, що це наша культура, або просто, що це те, ким ми є. Кілька десятків років тому я був керівником компанії, яка називалася Dell Web. І на той час було багато розмов стосовно нової концепції бізнесу. Як і багато хто з моїх колег, я побував на презентації бізнесу і дізнався про багаторівневий маркетинг. Я одразу захопився і закохався у цю концепцію, яка полягала в тому, щоб люди допомагали одне одному і, роблячи це, змогли заробляти собі на життя. Це чудова концепція, якщо замислитись. На той час я був досить задоволений своєю кар'єрою, але мені здавалося, що я не приношу стільки користі, скільки повинен, або стільки, скільки міг би приносити, покращуючи життя людей навколо мене. Натхнений концепцією взаємної допомоги людей одне одному, я почав розробляти маркетинговий план, який виявився майже ідентичним тому, яким ми користуємося нині. Розроблюючи його, я поставив декілька цілей. По-перше, платити найвищі можливі бонуси і при цьому ефективно розвивати компанію. По-друге, створити план, що буде мотивувати та заохочувати людей працювати. План, який винагороджував би всіх, хто працює активно та наполегливо. Мені подобалася концепція пасивного доходу, але я вірю, що праця є корисною для душі. Люди, які багато працюють, є щасливішими. Звичайно, якщо ви багато працюєте, ви повинні і якісно відпочивати. І це було для мене головним мотивуючим фактором заснувати курорти Forever Resorts. Вони надавали людям можливість провести час зі своїми близькими та відчути сили природи. Наступного разу, можливо, я розповім вам більше про мою пристрасть до цих курортів, до їх тваринного світу та неймовірних природних ресурсів. Підготувавши маркетинговий план, мені потрібно було знайти продукт. Ми шукали і розглядали багато різних можливостей. Я хотів вирощувати щось, що було б ефективним, споживчим і не підвело нас. Під час цих пошуків я познайомився з групою лікарів, які розробляли метод стабілізації алоє вера. Вони запевнили мене в його ефективності, і ми почали тестування продукту. Результати були вражаючими, і ми готові були розпочати бізнес. В нас був справедливий маркетинговий план, ефективний продукт, а також третя складова – впевненість в тому, що ми зможемо змінити життя людей, що оточують нас. Можливо, це було дещо пафосним, але ми щиро вірили в те, що можемо змінити щось в цілому світі. Ми передбачали щедрі бонуси, надійну систему обслуговування покупців і почали будувати свій бізнес, заснований на принципі доброти людей одне до одного та взаємної допомоги. Успіх був просто неймовірним, і ми швидко зростали аж до Різдва 1982 року. В цей день я сидів вдома зі своєю родиною, коли задзвонив телефон.
і мені повідомили про те, що наші поля алоя в штаті Техас побили заморозки і знищили увесь наш врожай алоя. Я одразу помчав до аеропорту і відправився до Південного Техасу, щоб подивитися, що можна зробити. Я сподівався і молився про те, що я там побачу, буде дещо кращим, ніж новини, які я отримав. Але надії не справдилися. В нас більше не було алоя. Бізнес одразу почав страждати від того. Деякі підприємці залишили компанію, але, що більш важливо, були ті, хто залишилися. Це були важкі часи для всіх нас. Ми поставили на карту все, щоб залишитися в бізнесі, і провели немало безсонних ночей. Але ми були впевнені у правильності того, що ми робили, і ми вирішили, що такого більше не повинно повторитися. Ми відправилися до Домініканської Республіки і придбали стільки землі, скільки змогли придбати, і почали садити наше алоя у найбезпечнішій з точки зору погоди зоні в цілому світі. На додаток до величезних полів у Домініканській Республіці, ми також вирощуємо алоя у Мексиці та в Південному Техасі. Ми засвоїли свій суворий урок. Але у важкі часи ми стали сильнішими і максимально зросли. Ми пустили коріння, яке дало нам можливість вистояти, подолати всі виклики та перешкоди, що повставали на нашому шляху. Також я усвідомив, що справжні цінності та щира впевненість не мають терміну придатності. Ніколи не стає немодним чи нестильним бути добрим до людей, виконувати свої обіцянки і відноситись до людей так, як хотіли б, щоб відносилися до вас. Я розумію, що багато хто з вас могли не чути про те, як ми починали, оскільки ви є новачками в компанії. Я радий, що ви приєдналися до нашої родини Forever. Але я прошу вас завжди пам'ятати про основи, на яких була побудована ця компанія. Forever була побудована на принципі виплати найвищих можливих бонусів, виготовлення найефективнішої та найбільш якісної продукції, а також надання людям можливості служити одне одному. У нашому бізнесі немає коротких шляхів до успіху. Звичайно, швидкість, з якою ми досягаємо певних рівнів, може бути різною, але фундаментальні принципи залишаються незмінними і залишатимуться незмінними впродовж нашої подорожі наступні 40 років і далі. Будуть часи, коли вам кортітиме скористатися коротшим шляхом. Купити трохи більше продукції, ніж вам буде потрібно, зробити замовлення на когось іншого, або зробити щось інше, піддавшись спокусі здатися. Але найбільше нам потрібно саме те, чого ми бажаємо нині. Не забувайте, що ви є частиною чогось особливого – бізнесу, який передбачає обрання певного шляху. Можливо, ви будете не такими швидкими та сяючими, як ви бажали бути, але повірте мені, неходжений шлях є значно багатшим, більш чудовим, більш сповнюючим і більш тривалим, ніж ви можете собі уявити. Ми любимо вас, ми шануємо вас, ми пишаємось вами. Мене звуть Рекс Ман, і я Forever. Цінності не мають терміну придатності. Мені випала чудова нагода. Я була новою в цій компанії. Я стояла навпроти Рекса, коли він записував це відео. Він попросив мене допомогти з гримуванням. Я була просто зачарована, знаходячись в такому середовищі. Я можу також сказати, що навіть у людей, які знали Рекса вже понад 40 років, в очах стояли сльози. Його щирість та відвертість огортала всіх. Він був тим, ким він був. І це було те, у що він вірив. Цінності цієї компанії залишаються незмінними і сьогодні під керівництвом Грега Мана. І я бачу це на власні очі.